Я вдячний особисто президенту Сполучених Штатів Америки Байдену за це рішення, за це лідерство, за цей максимально потужний сигнал всьому світу. Буде і новий план Маршала для України. Захід сформує цей пакет підтримки. Сьогодні про це сказав британський прем'єр. Людина, слово, щирий друг України. Сьогодні, коли я йшов виступати перед британським парламентом, найстрашнішим числом було для мене 50. 50 вбитих українських дітей за 13 днів війни. А вже за годину стало 52 дитинки.